основа фестивалю – лицарські бої. Це як одиночні поєдинки, масові поєдинки. І дуже велика розважальна програма. Це і майстер-класи з середньовічних танців, це майстер-класи з ліпки, з ганчарства, з середньовічного малюнку. І також цього року те, що ми робимо вперше, це буде екскурсія з старим містом. Але це буде незвичайна екскурсія, це буде екскурсія-квест, в якій треба буде включати в себе шоу-програму і якісь цікаві секрети, про які я поки не буду розказувати, які цікаво буде всім побачити і дізнатися про них, коли ви приїдете до нас на фестиваль.